Дві людини захворіли коронавірусною хворобою, 16 пацієнтів одужало. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. На Миколаївщині виявили два нових випадки захворювання на COVID-19. Це чоловік та жінка 34 та 36 років. З Миколаєва. Обидва лікуються амбулаторно. Про це розповіла речниця Миколаївського штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. За минулу добу одужали 16 пацієнтів. Одужали в нас в Вознесенську. Це жінки 21, 43 та дівчинка 15 років. Чоловіки 50, 19 та 20 років. В Вознесенському районі село Прибужани жінка 44 років. В Новоодеському районі село Костянтинівка чоловік 61 року. В Новій Одесі жінка 67 років. В Кривому Озері жінка 50 років. В Арбузинському районі село Благодатне хлопчик 6 років. Миколаїв жінка 58 років та дівчинка 9 років. Южноукраїнськ жінки 69 та 53 років та хлопець, якому 16 років. Обстежень методом ПЛР за цю добу було проведено 72, два з яких позитивні – це особи з підозрою на ковід. Методом ІФА з 28 травня 5421 дослідження, 103 з яких позитивні. Побажання та кількість народжених дітей за добу в пологовому будинку номер 3, що в Заводському районі міста, встановили електронне табло. Марія Андрейченко 3 дні тому народила малюка. Говорить, коли поступала до пологового будинку, бачила електронне табло з кількістю народжених дітей. Вважає ідею хорошою. І вже тоді дивилася, скільки народилося за ту добу діток. Коли я народила, це було 22.15, тому в той день я не знаю, скільки народилося дітей. Наступного дня до мене прийшов мій чоловік, приніс мені там їжі та дивився на малюка через вікно та повідомив мені, що на наступний день скільки народилося хлопчиків і дівчаток. Інформація щодо народження дітей в пологовому будинку оновлюється щодня о 8 годині ранку. Інформація вона оновлюється постійно, оскільки це незупинний процес народження дітей. В цьому місяці, в червні, який закінчився, в нас було 176 пологів. Піковий день це було 3 липня, коли ми мали 11 пологів. На мій погляд, це досить багато для нашого міста. Зараз на табло зображено побажання та кількість народжених дітей за добу. Відзавтра тут планують розміщати і іншу інформацію. На таблі будемо вказувати послуги, наші медичні послуги, наші досягнення, досягнення в оперативній гінекології, досягнення в акушерстві, в анестезіології, реанімації, в неонатології. Все це буде вказувати в нашому табло. Вона технічно працює, підключена по Wi-Fi, по Bluetooth зоні. І ми на комп'ютері виводимо інформацію. Можемо писати будь-яку інформацію, яка у нас є в наявності. Нагадаємо, електронне табло встановили 30 червня. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ціну електронного табло в закладі не називають. Співробітники Центральної міської бібліотеки імені Шури Кобера та Віті Хоменка заохочують дітей до читання. Щовівторка та щочетверга протягом літа Миколаєвом курсуватиме мультимедіа-автобус. Які цікавинки пропонують дітям? Дивіться далі. Гаджети та лінощі не для 8-річної Аліси. Дівчинка розповідає, веде активний спосіб життя та читає різноманітну літературу. Найбільше, каже, їй цікавить вивчення підводного світу. Читанням захоплюється з раннього дитинства та щомісяця береться за нову книжку. Я люблю про каких-то зверей читати. Я люблю читати про тварин, особливо про підводних. Мені це більше цікаво, ніж читати про наземних. Я їх детально ще не вивчала, але зараз мені цікаво про восьминогів та медуз, бо літо. Я навіть бачила на власні очі помаранчево-фіолетову. Це вражає. А ще мені щомісяця приходять книжки з підписки, по 2 книжки і подарунок. Та в бібліотеці я була нещодавно, брала книжку про морських тварин. Біля парку «Народний сад», де розташувався мультимедійний автобус, дівчинка опинилась під час прогулянки. Її увага одразу ж припала до 3D-книги «Аліса в країні чудес».
Безпосередньо приваблює увагу енциклопедії про тварин, бо діти дуже полюбляють читати про тварин і саме такі книжки приваблюють. А також 3D-книжки. У нас є центр «Акнов Америки» для майбутніх лідерів. І ми безпосередньо з Америки від посольства США отримали ці книжки. Вони дуже чудові, дуже гарні, вони різнокольорові і завжди привертають дуже багато уваги до себе. Ініціативу заохочення дітей відвідувати бібліотеку підтримує вихователька Аліси Тетяна Черниш. Говорить, читання – невід'ємна складова розвитку дитини та важлива в час інформаційних технологій. Без цього діти не підуть самі. Без цього заохочення діти самі не підуть в бібліотеку. Вперше їх потрібно туди привезти, зацікавити. І дуже їм подобається читати прямо в залі, навіть якщо вони не беруть книгу. Ось ми, наприклад, не так часто беремо книжки додому. У Аліси велика кількість книжок вдома. Але там їй подобається читати. Сісти в тишині в залі бібліотеки, почитати, потім вона мені переповідає прочитане. Це дуже розвиває її мову, це ненав'язливо і не в режимі примусового заняття. На локації співробітники в костюмах казкових героїв. Перехожим роздають візитівки-запрошення, найменшим показують мультфільми. На столах розкладена дитяча література. Перед тим, як ознайомити маленьких читачів з книгами, їм дезінфікують руки. У нас передбачено, як ви бачите, є антисептик, у нас є рукавички для дітей і у нас є маски для дітей, якщо у них цього немає. Ну і у бібліотекарів також вони в масках, щоб соблюдати всі міри карантину. Такий автобус з'являтиметься щовівторка о 9:30 біля парку «Народний сад», щочетверга – в серці міста Манганарівському сквері. Запрошуватимуть поринути дітлахів у світ книги протягом 2 годин до 11:30. Катерина Максименко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Природа, сучасна архітектура, історичні пам'ятки Японії відображені в 25 світлинах. Фотовиставка «Японія моєї мрії» відкрилася у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Тетяна Чумак прийшла на виставку разом зі своєю онукою Настею. Дівчинка вже рік є учасницею Товариства японської культури «Такікадзе». Вивчає традиції східної держави, займається айкідо. Тренировки, і потім граємо після тренувань, руки робимо. А ти щось знаєш на японській мові, можеш сказати? Та ні, не знаю. Ні, родичів в Японії ми не маємо. Але вам подобається культура? Культура, так, да, подобається. Мене пригласила внучка, щоб я приїхала, бо вона буде представляти виставку, так. О, і мені сподобався виступ наших айкідо-учасників. І, звісно, ця фотовиставка, вона дуже-дуже гарна, мальовнича. Фотовиставка «Японія моєї мрії» містить 25 світлин. На них зображені природа, сучасна архітектура, історичні пам'ятки Японії. Робили знімки представники Товариства японської культури «Такікадзе», які відвідали Японію чи живуть в цій країні. Відкриття фотовиставки супроводжувалось показовими виступами зі східних єдиноборств дитячої та дорослої групи клубу «Екідо Такікадзе», декламацію віршів японською мовою. Організатори виставки усім охочим пропонували приміряти національний одяг та взуття. Виставку планували відкрити ще у березні на цвітіння сакури. Через карантин перенесли подію. Сьогодні захід співпав з японським національним святом Танабата. Свято зустрічі двох зірок, двох влюблених душ. Це древня китайська легенда була перекладена на японську мову, на японський лад. Тільки раз у году принцеса Качиха і пастух бідняк, які закохалися палко друг друга, можуть зустрітися на небесному мосту, який сорочими хвостами птички для них зробили. Тільки раз у год. Тому сьогодні в Японії усі пишуть свої мрії, всі пишуть свої бажання, плани на різнокольорових папірцях і прив'язують ці листочки до бамбукових гілочок, і вони обов'язково здійснюються. Фотовиставка працюватиме у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї до кінця серпня. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. О 19:00 більше новин. Побачимось.